Бою В'ячеслава Узелкова за звання чемпіона світу з боксу на піважкій вазі не буде. Про це повідомив сам боксер. Поєдинок мав відбутися 27 жовтня в Уелсі. Його суперник, валієць Найт Клеверлі, відмовився від бою. Чому? В'ячеслав Узелков розповів нам в ексклюзивному інтерв'ю. Так не можна, тому що я виходив на пік форми і... Если бы я набрал 100% форму, было бы плохо, потому что куда я девать? Все, мне ни боя, ничего, это очень тяжело. На початку жовтня В'ячеслав Узілков провів тренувальний спаринг з англійським боксером Дані Макінтошем. Таким чином вінничанин готувався до поєдинку за звання чемпіону світу у напівважкій вазі за версію WBO. Суперником мав бути валієць Найт Клеверлі. Втім, британець від бою відмовився. Ми узнали із інтернету. Я и мой тренер. То есть наша компания нас не поставила в курс, и англичане тоже. Знаем, когда бой чемпионский, начинаем готовиться. И вдруг до последней две недели, когда мы подходим к пику формы, причем мы в такой были форме, вы же видали, как никогда. И с парой партнеры были с Англии, и с России. Мы были готовы. И вдруг как снег на голову, бах, боя нету. Сам Найт Клеверлі, як вказано на офіційному сайті його промоутерської компанії, відстоюватиме свій титул чемпіона проти американця Райана Койна. Наскільки я зрозумів із цієї інформації, там, Києва, що компанія наша, вроді би, подала на суд. Там, вроді, розбирається зараз, але таке рішення буде. Нам не долажують, ми не знаємо. Ми, як говориться, як робоча лошадка. Догадується, тому що американці перекупили и дали больше денег, и право боксера взяли со своим, ну, с американцем, короче. А то, что мы, нас никто не ставил в известность вообще. Мы с тренером здесь готовились, тренировались. Ни наша компания, ни английская компания, никто не поставил нас. Хотя они что все знали, так не может быть, что сегодня закончилось, и ты не боксируешь. Мы готовились, мы и сейчас продолжаем готовиться непонятно к чему. Ну, надежда. Надежда у нас все-таки есть, что все-таки мне сделают бой. Казался, значит, ты боялся, Слава. Это мое мнение. Значит, ты боялся. Наразі В'ячеслав Узілков продовжує тренуватись по два рази на день. Він готується до поєдинку за захист свого титулу інтерконтинентального чемпіона. Бій відбудеться в грудні. Роман Гах, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».